Обіцяли золоті гори та відправляли у рабство. На Одещині поліція викрила осіб, які вербували людей, а потім їх експлуатували. У центрі Одеси на Привокзальній площі зловмисники підходили до людей з соціальними проблемами, обіцяли їм зарплатню, харчування та житло. Після цього їх відвозили до села Старокозаче Білгород-Дністровського району і розміщували у непристосованих для проживання приміщеннях. Утримувані обробляли землю, вирощували та збирали врожай. Обіцяних грошей за роботу вони не отримували. Охочих залишити селище зловмисники залякували, погрожували та навіть застосовували фізичну силу. Правоохоронці встановили до таких протиправних дій причетні двоє жителів села Старокозаче ромської національності 2001 та 72 років народження. На місці слідчих дій правоохоронці виявили 11 чоловіків та одну жінку, яких село Міць утримувало у рабстві. Вони з різних регіонів України. Серед них є раніше засуджений чоловік, який перебуває у розшуку за скоєння кримінального правопорушення. Наразі слідство триває. Якщо провину підозрюваних доведуть, вони можуть провести за ґратами від 3 до 8 років.